О 12-й годині на Театральній площі починається Великодній ярмарок. На сцені танці та спів. Тут полтавці фотографуються біля облаштованих фотозон. Їх три. Біля однієї із них працює Анастасія Васильєва. Я пасхальний кролик. Я повинна заряджати людям позитивом та з ними, хто попросить фотографуватися. Біля сцени містян вчать розписувати писанки. Спочатку потрібно прокреслити геометричні фігури – це візерунки. Потім нагріваємо на вогні писачок з воском, закріплюємо усі лінії, далі занурюємо у фарбу. Потім потрібно знову нагріти писачок і затушовувати фарбу. А тут роблять ветинанки. Майстер-клас із виготовлення пасхального великоднього яйця у техніці ветинанка. Сьогодні десь 10-12-15 діток спробували зробити свої перші ветинанки. Має бути звідси винесений якийсь дарунок, ще й виготовлений власними руками. Під час свята школярі показували свої вироби. Михайло Рогочий та Аліна Малиш принесли із собою близько 100 робіт. Це зроблено з пап'є-маше, це живі квіти, ці яйця з пінопласту у нас. Тут з гілочок сплетене як гніздо. А хто ще хоче зустріти очищеним? Ми започаткували цей танок струмочок і, сподіваюся, кожного року ми будемо саме танцювати цей танок. І великодне деревце також це започаткування цього року. І там у нас співають гаївки. На великодній ярмарок прийшли Богдана та Софія. Мене позвали, щоб я вибрала яєчко, щоб хтось отримав великодній кошик. Ми були на ось тому дереві, ми там бажання загадували, і я загадала, що я хочу собачку собі маленьку і хочу похвальний лист в цьому році. За словами співорганізаторки Тетяни Семеняги, сьогодні святкування на Театральній площі триватимуть до 19-ї години. Великодній ярмарок працюватиме до 27 квітня. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини ЮА Полтава.